Прем'єра Лівії викрали колишні повстанці. Відповідальність за це взяло на себе угруповання «Оперативний штаб лівійських революціонерів». На своїй сторінці у Фейсбук організація розмістила повідомлення, що заарештувала та утримує Алі Зейдана. Вчинок нападників вважають правомірним, наголошують, діяли згідно з кримінальним кодексом і під керівництвом ЕВС країни. Бойовики звинувачують політика у злочинах проти держави. Зайдана на світанку вивезли з готелю у Тріполі у невідомому напрямку. Місцеві ЗМІ також інформують про зникнення міністра фінансів України. Уряд проводить екстрене засідання. До готелю приїхало дуже багато автомобілів, близько 1,5 сотні. Це були революціонери. Вони показали ордер прокурора на арешт прем'єра і забрали його. Втім, генеральний прокурор Лівії запевняє, що не видавав ордера на арешт прем'єра. Щойно стало відомо, що політика утримують в відділі Міністерства внутрішніх справ по боротьбі зі злочинністю.